иншаллах, все будет хорошо. Русские, турцы, они почти каждый месяц убивают наших. Азербайджане, везде, здесь, в Украине, по всей Европе. Они же тоже с нами вот так воюют. А почему бы и нам не здесь? Мы здесь будем. Приехал я на территорию Украины из города Минск. Это Республика Беларусь. Всю жизнь прожил в Хабаровском крае, Российской Федерации. Я из Мурманска. Мы оба родом из Чечни, ну, чеченцы, но познакомились мы в Украине. Родился в Грузии, город Тбилиси. Born in Fayetteville, North Carolina. I'm originally from the North Carolina area. Я народился в Загребі, це столиця Хорватії. Усі ці люди – іноземці. Усі вони воюють у зоні АТО на боці українських військових та захищають нас із вами від російської агресії на решту території нашої держави. Вони готові віддати за це найдорожче, що в них є – своє життя. Добровільно. Місяць-два десь пожив, посмотрів на общество, зрозумів, що за це общество готов воювати. Навіщо вони готові вмерти за Україну? Чому приїхали сюди? Адже у більшості з них зворотного шляху додому більше немає. Хто ці люди і звідки? Та як віддячила їм Україна, а точніше, українські можновладці? Розроблено та затверджено відповідне положення про проходження служби іноземними громадянами. Це указ президента України 248 від 10 червня цього року. Хочу передати вітання і моїм бойовим побратимам. Ваше звернення до президента України щодо надання українського громадянства білорусам, росіянам, які зі зброєю в руках разом з вами захищали честь і незалежність держави, як я і обіцяв, я підпишу указ про присвоєння, про надання їм українського громадянства. Вони пройшли це випробування. Если у украинцев будет какая-то проблема, беда, ну я лайк поставлю, репост сделаю, погрущу, может, со всеми. Но уже таких решительных действий не буду делать, потому что эта власть, ну, украинская, она неблагодарная абсолютно. Що трапилось і чому майже всі іноземні вояки ображені на керівництво української держави? Та чому Україна втрачає патріотів? Абсолютно більшість тих людей, які хочуть воювати, це хороші, притомні, ідейні люди, які приїхали спеціально для того, щоб пролити кров за Україну. Нам важливіше не стільки для війни їхня участь, скільки для політики. Ми розкажемо вам про чоловіків, громадян інших держав, які зараз проливають кров на сході нашої країни. Росіяни, білоруси, чеченці, хорвати, грузини, громадяни Ізраїлю та Сполучених Штатів. Хтось приїхав сюди зовсім один, хтось у складі цілого іноземного підрозділу. Що змусило їх усіх залишити своє мирне життя і взяти до рук зброю у чужій країні? Що їх після цього очікує на батьківщині? Та які держави залюбки запрошують до своєї армії іноземців? Та чому? Сегодня ровно неделя с того дня, как киевские силовики вошли в оставленный ополченцами Славянск. Она говорила о публичной казни. Взяли ребенка, 3 лет, мальчика, маленького, в трусиках, футболки, как Иисуса, на доску объявления, прибыли. Ну зачем? Почему вы? За что вы воюете? Нам пообещали клаптик земли и 2 раба. Эта минута в федеральном эфире шанс, пусть и совсем крохотный, но все же шанс. Если солдаты украинской нацгвардии оставили его папу и маму в живых, то они обязательно его отыщут. В свои 13 он просто сел перед камерой и рассказал то, что трудно представить даже взрослому. О том, как в их дом пришли украинские солдаты, как избили мать, как приставили к виску отца пистолеты, как велели ему отправляться на разведку мест дислокации ополченцев, иначе пообещав убить родителей. Он вспомнил, как солдаты... В общем, другими словами, Стас должен был стать электронной точкой на карте ноутбука нацгвардейцев, электронной мишенью для их ракет.
Ось так, через призму російських новин, які федерація вдало та професійно розповсюджує крізь, весь світ бачить, як Україна бореться проти тієї ж російської агресії. І агресор тут виходить зовсім не військовим із автоматом, який вбиває, а рятівником російськомовних українських громадян. Можна тільки уявити, як тепер звичайні росіяни бояться українців і тим паче приїхати до України, наприклад, на відпочинок. А телевизор, как таковой, я никогда не смотрел, а тут начал, потому что мне стало интересно. Но я-то понимал, что что-то не то происходит. Ну, точнее, то, что что-то не то мне пытаются внушить. Только из России приехали реально сотни людей. Многие хотели ехать. Вот мы пытались формировать русскую роту на базе подразделения МВС одного. Мы буквально за неделю собрали десятки заявок. То есть от людей, которые хотят ехать именно воевать за свободу, за нормальное государство, независимость. Це дуже цікаво. В Росії знайшлись такі, хто не повірив новинам Кремля та вирішив на власні очі подивитись, як в Україні фашисти п'ють дитячу кров. Росіян, які воюють в зоні АТО проти сепаратистів та своїх же співвітчизників, до речі, дуже багато. З них і почнемо. От, якщо в Рашці буде революція, за кого ти будеш воювати? За Тамбовську народну республіку чи за Вологодську? Я буду воювати за Дальноросію. Ну, я призвав дальньовосточників зрозуміти, що вони дальноруси і не зобов'язані підчинятися московській хунті. Ну і так далі, і тому подобне. Донецька область, неподалік Маріуполя. Олександр та Михайло – обидва з Росії, обидва воюють зараз на сході України в одному підрозділі. Обоє – зенітники. В обох – родини і діти на батьківщині. Саша з Мурманської області, Михайло із Хабаровського краю. Але познайомились тут, в Україні. Ми сидимо на МТЛБ, малий тягач легкий бронірований, на ньому встановлена зенітка. Ну, собственно, я здесь служу и обслуживаю эту зенитку. Можно работать как по летящим целям, вроде беспилотников, так и по сухопутным обычным. Зараз хлопці тренуються на полігоні. Олександр має військову спеціальність, бо проходив строкову службу в Росії. Сержант, замкомандира взвода, разведчик. От, командир БМП по спеціальності. Я не воєнний сам по себе, как бы, то есть мені це в принципі не нравится. То есть я допускаю себе знаходитися на воєнній службі тільки от во время війни, щоб іменно воювати і відстоювати якісь цілі, за щось боротися. Справжній бойовий досвід отримав уже на сході. Був широкий на трьохсотился, ну, до сих пор у меня там в глазу осколок железа. Защитнику Маріуполя, тут что-то останется на память, как железка. Травень-червень 2015-го. На той час підрозділи Азова дислокувались у Широкиному. Тоді ж Саша відчув, що таке справжня війна. В цьому смисл. Мені дуже понравилось дуже сильно. Понравилось в тому плані, що там життя обретає настільки великий смисл, що банально шаг не туди зробив, зарвався, умер. Там кожна секунда має смисл, кожне дійство має смисл. Страшно не було взагалі ні разу. У мене відключаються емоції повністю, просто робиш те, що потрібно робити. То, что подсознание велит. В Российской Федерации в армии я не служил, я от армии в Российской Федерации тупо откосил. А здесь я уже год прослужил, какое-то чувство выполненного долга есть. Ну, вроде не служил, не мужик. Перед обществом, перед самим собой, перед сыном. Ось що робить із людьми мотивація. Але попри це Михайло скоро залишить військо. Я прийшов, щоб воювати. Я прошел определенную подготовку, поступил на базу, продолжил эту подготовку получать и ждал, ждал и ждал своих боевых. Самое главное, зачем я сюда шел, я не получил. Я сомневаюсь, что это получу, поэтому в ближайшее время я уйду. Після того, як Азов вивели з Широкиного, хлопці з літа минулого року тільки й роблять, що тренуються на полігонах і навчаються на базах. Через те багато хто вже звільнився, в тому числі чимало росіян. Я приїхав год з небольшим назад. Июль прошлого года приехал посмотреть, что здесь происходит своими глазами. Месяц посмотрел, через месяц я был в отборочно-тренировочном лагере Азова, еще через месяц, 1 сентября, поступил в полк Азов. Спочатку мета була аж ніяк не воювати, лише поспілкуватися з кимось із правого сектора чи Азова. В сфере РФ-пропаганды бойцы этих подразделений преподносились сугубо как жидо-бандеровцы, поедающие русскоязычных младенцев и насилующие 60-летних бабушек. А мне, я с ними общался по сети, переписывался с людьми из Украины. Мне интересно было увидеться, записать видео и выложить. На тот момент мне казалось, что это очень интересно для Российской Федерации. Михайлові 26 років, за освітою юрист, але ніколи юристом не працював. Родился я в городе Мариуполь, а всю жизнь прожил в Хабаровском крае Российской Федерации. Город Советская Гавань. Поселок Завета Ильича.
Працювати Михайло почав із 16 років. Роботи, так же, як і міста свого жительства, я міняв від Хабаровського краю, закінчував Білгородською областю, я путешествував по Російській Федерації останніх 3 роки дуже активно. А професію я поміняв від кредитного експерта і руководителя небольшої будівельної фірми до робочого в рибообрабатуючому цехі. Останній раз в Україні був ще підлітком. До 14 років я, собственно, кожне літо сюди їздив к родственникам в Маріуполь і в город Вінницю. Через 12 років Михайло знову приїхав в Україну, але вже не просто до родичів у гості, а й з інших міркувань. Бунтарем я по натуре был всегда. Политикой я заинтересовался примерно во времена Майдана. Причем это не было связано с самим Майданом как таковым. Просто так развивалась моя личность. И в это же время параллельно проходили события Майдана, что меня еще больше толкнуло интересоваться политикой и обращать внимание на РФ-пропаганду. Центр Киева утопает в насилии. Коктейли Молотова, ожесточенные стычки между протестующими и милицией. Ситуация в столице вот-вот выйдет из-под контроля. И разжигают это насилие радикалы и экстремисты. Несмотря на противоречивые оценки его личности и роли в истории, сегодня его портрет в Киеве вряд ли кого-то удивит. Однако тут же мы видим и особое граффити, древняя арийская руна, которую многие европейские страны, скорее всего, воспримут однозначно. В 40-е годы ее использовали нацистские части. Телевізор почав дивитися, намагаючись зрозуміти, як саме працює інформаційна пропаганда. В Росії я відеоблогерством зайнявся і критикував російську пропаганду. Я її критикував, сміював, діяв різні, ну, по рамкам Російської Федерації, того, наскільки там все запрещено, немножко дикі речі в духі сходити в фонд допомоги Новоросії і на диктофон записати, що вони розказують. І потім в итоге на відео висміяти те, що вони прикриваються маленькими дітьми, шлють їм берці і бронежилети, щоб вони їх жували. Вот. Но я понимал то, что долго я так этим заниматься не смогу, просто тупо отсидеть в тюрьме в РФ лет 5 за несколько видео. Мне показалось скучно, я решил напоследок съездить в Украину. Хлопець навіть і не уявляв, чим його поїздка обернеться. Я достаточно пассионарный человек и не могу наблюдать за чем-то из стороны. После месяца пребывания в Киеве, это было лето прошлого года, атмосфера была достаточно специфическая тогда, и я просто не захотел договариваться с собственной совестью, потому что не люблю это дело, и пошел служить на Восток. Если бы я это не сделал, наверное, я себя чувствовал бы дискомфортно. Я из Мурманска приехал в октябре, 1 октября 2014 еще. Попросил политическое убежище в Украине, потому что там оппозиционные взгляды исповедовал, всякие мероприятия проводил. Взагалі-то 27-річний Олександр за освітою простий учитель фізики та інформатики. У меня был бизнес, услуги сначала были полиграфические, потом сантехническая фирма была своя, потом веб-дизайном, дизайном графическим занимался, ну, много чем на самом деле. Я ехал именно получать политическое убежище. То есть я был на украинской стороне, в том числе за проукраинскую позицию меня преследовали, но я не знал общества изнутри. То есть я довольно подозрительно отношусь к людям, которые едут сразу воевать. Вот, честно сказать, я принял решение в Украину уже ехать окончательно, когда, как это ни странно, увидел видео со сваленным в Николаеве памятником Ленина. Вот, мне это очень понравилось, и я уже понял точно, что я сюда приеду. Вот, потому что там эти истукани стоят везде и весьма надоедают. Революція гідності надихнула хлопця. Він підтримав Майдан, який став для нього своєрідним каталізатором руху. Сашко приїхав в Україну, в державу, де ніколи не був, з якою його нічого не пов'язує. Немає ані родичів, ані близьких друзів. Якщо б його не було, я б завжди в житті не поїхав. Тобто в Україні я не знав взагалі нічого. Я поїхав, ну, в інші країни б. Быть может, Финляндия, Норвегия, то есть там на автобусе доехать до них. Было бы гораздо легче и проще. Вот. Но здесь и ближе ментально, культурно, то есть в языковом плане ближе. Ну. Через деякий час прийняв рішення піти воювати. Ну, месяц-два где-то пожил, посмотрел на общество, понял, что за это общество готов воевать, и уже пошел. Сначала не в Азов, сначала в одно из подразделений МВС. Вот, там ничего не получилось, ни у меня, ни у других русских. Потом попали уже в Азов. Ну, с марта 2015-го в Азові, полтора года уже. Хлопець каже, війна його жодним чином не змінила.
Ну, у меня какой-то устоявшийся характер, меня невозможно ни сломать, ничего со мной сделать. То есть на меня это не влияет никак, там, посттравматические синдромы какие-то, ничего этого у меня нету. Физически немного поменяло, конечно, то есть, да и то не сильно, я бы не сказал. То есть пару лет, если там нормально за собой следить, то все, в принципе, придет в норму, там, здоровье. Безумовно, державне керівництво побоюється іноземців. Воно розуміє, що участь іноземців якимось таким принциповим чином не вплине на хід бойових дій. Неприємності можуть бути великі. Перш за все, це пов'язано із дипломатичними та зовнішньополітичними аспектами. Багато цих іноземців є кавказцями, які можуть трактуватися нашими західними союзниками, так само, як і Російською Федерацією, як терористи. І, на жаль, західні країни, скажімо, йдуть часто на поводу у Москви в цьому смислі. Що це таке літає? Пулі літають. Що? Я розумію, але відсюди. Здаліка, відкуди. От, посмотри на компас. Юг туди. Аллаху Акбар, ля іляха ілляллах. Ви осторожні, здесь, походу, обстрілюють, ну, оттуда здаліка стріляють. Може долітати. Донецька область, околиці Авдіївки. Батальйон почав формуватися, коли тільки ще почалася анексія Криму. І сам Мунаєв, погибший здесь в Україні під Дебальцевим, він в то время жил в Дании, он уже понял, что к чему это все идет, и поэтому начал собирать ветеранов чеченских войн и других добровольцев, чтобы приехать в Украину, помогать отстаивать суверенитет Украины. І сам Унаєв – перший командир міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва, бригадний генерал Збройних сил Ічкерії. Воював у першій та другій чеченській війні. У 2014-му приїхав в Україну. У серпні потрапив у Іловайський котел. 1 лютого 2015-го загинув від мінометного обстрілу під Дебальцевим. Посмертно нагороджений орденом «Народний герой України». Я теж, як тільки освободився, присоєднувся одразу к Алексею Мунаєву на наступний же день. В Одессе на свободу вышел Адам Асмаев, которого подозревали в подготовке покушения на Владимира Путина в 2012 году. После загибели Иси Мунаева командиром батальона став Адам Асмаев. У чеченцев богатый опыт, около 20 лет уже противостояния с российской армией, причем малыми силами. Поэтому в чем-то мы можем помочь, в чем-то посоветовать. Это может в итоге спасти жизнь украинских солдат. У складі батальйону були не тільки чеченці. В підрозділі служили бійці різних національностей. Багато було і українців. Сейчас в основной мы уже всех определили в различные подразделения, то есть в ВСУ в основном. Некоторые пошли по другим добробатам. Вот, например, моя супруга в полку Киев находится. Вот, ну, остальные находятся в резерве. Забезпечували підрозділ всім необхідним волонтери. Зараз, поки батальйон існує номінально. Ми виконуємо точечні спеціальні задачі. Для цього не треба багато людей, потрібні умні голови, як би, набиті руки. У підрозділі є кілька неписаних правил. По-перше, тут толерантно ставляться до бійців усіх релігій. Завжди було таке правило, в бою ніколи ми не оставляємо своїх. І поки це найважливіше правило, вдавалося не порушувати. Але відмінності від суто українських підрозділів є. Піща, ми мусульмані не употребляють свинину, але українців без сала складно представити, тому як би у ребят стараються свої окремі ножі, там доски, де вони там режуть сало там, і так далі. Як живуть, що саме їдять і які завдання виконують чеченці, ви побачите на власні очі. Ми провели разом із бійцями деякий час і обов'язково покажемо вам їхній побут. А зараз про найцікавіше. Чому воїни з Кавказу приїхали на схід України захищати наш з вами суверенітет? Та чому колись українці воювали у Чечні? Це завжди політичні міркування. Чим довше ми тримаємо фронт на Кавказі, тим пізніше ми будемо мати фронт в Криму і на Донбасі. Коли Москва змогла придушити кавказький спротив, вона зайнялася Кримом і Донбасом. І це було зрозуміло і тоді, і тим паче зараз. Москва завжди хотіла нас знищити. Тобто вони 250 років зажовували Україну, і нарешті вони її таки зажували. Це так само буде і через 200, і через 300 років, якщо ми не знищимо цю державу.
Чому борцям за незалежність Чечні так важлива перемога України в неоголошеній війні на Донбасі? Дійсно, сьогодні в Україні без преувеличення рішається будущее всього бывшого Совєтського Союзу. Якщо Україна состоїться як свободне государство, то это будет примером и для России, и для всех республик бывшего Советского Союза. Поэтому это в наших жизненных интересах, то есть чеченцам, помочь Украине, сделать все, чтобы Украина состоялась. Погибло сотні тисяч мирних тільки жителів в Чечні, понимаете? У нас є свої счети, как бы старые счеты с этой армией российской, потому что мы-то знаем, мы-то с кем мы воюем, на что военщина их не способна. Але і на боці сепаратистів теж воюють чечени. Вот это, кстати, еще одна причина, почему мы здесь, потому что вот сюда вот в начале особенно пригнали подразделения, действительно, они там беспредельничали, в основном далеко в тылу там. Вот, воювати особо не воювали, но ми везде всегда за ними охотились, когда проходила інформація от розвідки, що где-то там кадировці є, ми всегда туди видвигали. Зараз, каже Адам, чеченських підрозділів, які воюють за ДНР та ЛНР, немає. Була інформація, що здесь фронти теж вони були. Вот, ну, поки ми как бы охотимся за ними везде, ну, поки не встречали. На південь від Авдіївки у районі Маріуполя є ще один підрозділ чеченських бійців. Вообще это, ну, батальон імені Шейха Мансура. Изначально ми були как бы вместе. Вот потом они просто решили пойти в направлении Маріуполя, там больше работать совместно с ДУКом. Вот, конечно, мы поддерживаем отношения. Тільки добровольці, каже Осмаєв, спроможні побудувати в Україні справжню професійну армію. На Западі к этому прийшли вже. Україна теж потихоньку прийде. Потихоньку этот бардак прекратиться і все буде нормально, досмотр. Чим відрізняються добровольці? Це високої мотивації. Тобто ми готові йти, ризикувати не ради день. Отже, хто вони? Ці іноземці, які воюють на боці українських військових, найманці чи легіонери? Легіонер – слово, яке не часто зустрічається. Ми звикли ділити на добровольців і на найманців. Добровольці – це ті, хто воюють з ідейних переконань, тобто ті люди, які воювали б і без грошей. Найманці – це ті люди, які за гроші. Але в Україні не типова війна, і більшість іноземців точно приїхали сюди не гроші заробляти. Адже реально заробити тут нереально. Майже кожен найманець в цивільному житті може заробити більше, ніж на війні. Тобто його жене дух авантюризму і дух пригоди на війну. Гроші – це важливо, але все ж таки другорядне, навіть для найманця, певен Корчинський. Що скільки потрібно заплатити людині для того, щоб вона погодилася вмерти. А добровольці – це справді ідейні люди, вони воюють в ім'я великих абстракцій. Коли ми можемо говорити про найми, це ті приватні компанії, які просто виконують замовлення, а просто за гроші. Да? Охорона, захист кого-небудь і чого-небудь – масштаби неважливі. Участь у воєнних конфліктах, розвідувальна діяльність, тактика, стратегія, логістика і консультування – ось чим займаються приватні військові компанії. І ці спеціалізовані послуги коштують дорого. Дуже дорого. Перша приватна військова компанія була створена ще у 1967 році у Великобританії полковником британської армії Девідом Стерлінгом. Спочатку 2000-х зацікавленість послугами таких компаній з боку великих міжнародних корпорацій, бізнес яких пов'язаний із присутністю в точках нестабільності, зросла в рази. Зараз ринок приватних військових компаній з невеликою спеціалізованою ніші перетворився на глобальний сектор послуг обсягом понад 100 мільярдів доларів США на рік. Таких от приватних армій в світі налічується близько 450. Основним замовником послуг у таких компаніях є уряди країн Заходу. Тільки в Іраку та Афганістані в 2012 році працювали понад 20 тисяч так званих приватних охоронців. Чи консультуванням, чи безпосередньо в ролі військових представники приватних компаній брали участь у таких світових конфліктах, як війна у Перській затоці, громадянська війна в С'єра-Леоне, Югославії, Афганістані, Іраку, Сомалі, Лівії. Коли ми говоримо про нашу війну, про нашу АТО, то
там немає питань про гроші. Ми ніколи не наймали, скажімо, якихось приватних армій чи приватних бійців. За неофіційною інформацією, зараз у Сирії та у нас на Донбасі активно воюють співробітники приватної російської компанії «Вагнера». Позивний «Вагнер» – насправді підполковник запасу Дмитро Уткін, 46 років, професійний військовий. До 2013 року командир окремого загону спецпризначення ГРУ Міноборони Російської Федерації. Після звільнення в запас працював в одній приватній компанії, яка спеціалізується на охороні морських суден у піратонебезпечних районах. Із 2014 року командир власного підрозділу, який за його позивним, і отримав умовне найменування – приватна військова компанія «Вагнера». Взагалі, приватні воєнні компанії, структури на зразок іноземного легіону – це майбутнє. Це зручно, це дешевше часто для держави. І це, безумовно, потрібно зараз розвивати і в Україні. Донецька область, недалеко від Маріуполя. Смачного! Дякую! Направо! Кроком руш! Позивний «Муслім», чеченський доброволець, командир батальйону імені шейха Мансура. За зброю в Україні взявся ще в серпні 2014-го. Наша війна з Росією, вона не закінчена, як би їм цього не хотілося. Чеченська війна для них просто продовжується в Україні. На початку 90-х населення Чечні сягало близько 1 мільйона. Під час воєн третина загинула. А от то, що вони і в першу, і в вторую війну натворили, у нас вони 30% чеченців убили, і після цього, а що ми повинні робити? І от тому кожен мстить, як він може. Каже, сценарій, розіграний на сході України, ідентичний чеченському. От таке, як здесь зараз почалось, от це у нас точно так же почалось. З 91-го року вони до 94-го року використовували от цих опозиціонерів, як от зараз от ці ЛНР, ДНРовців. Але якщо тут, на українському сході, відкрите бойове протистояння, то у відносинах невизнаної Ічкерії та Росії підпільна війна. Русські у Турції, вони майже кожен місяць вбивають наших. Азербайджані, візді, тут в Україні, по всій Європі. Вони ж теж з нами отак воюють. А чому б і нам не тут? Ми тут будемо. Втрачати чеченським воїнам вже нічого, адже на батьківщині зараз вони жити не можуть. Але обіцяють обов'язково повернутись. Більше іншої землі, іншого участка, іншої країни у нас немає. У нас Чечня, воно наша, наша країна. Зараз ведеться велика політична гра, де ні Чечня, ні Україна не є ключовими гравцями, каже Муслім. Іншаллах, все буде добре. Тож поки цей чеченський батальйон воює у складі правого сектора. Чому ми з ними подружились? Вони добровольці, їм ніхто нічого не платить. Вони все це роблять за свій счет. Вони вже патріоти, вони вже самі йдуть, їх ніхто не заставляє. І ті ж самі легіонери є суто добровольцями. Унікальність війни на Донбасі в тому, що саме добровольчі підрозділи стримували гарно підготовлену російську армію на Сході і не дали їй реалізувати плани Путіна. Таких добровольців багато не тільки з інших держав, а й громадяни самої України. І багато хто з них також має проблеми із легалізацією, в тому сенсі, що жодним чином не може отримати статусу учасника бойових дій. Потрібно прийняти закон про добровольців, тих, хто приймав участь в АТО, не будучи ніде оформлені в спецпідрозділах. Потім вже з цим, скажімо, поняттям, цим терміном можна вже вписувати в інші закони. В нові закони і закони, які стосуються саме тих, хто воював чи воює в АТО, незалежно від наявності українського громадянства. Закони, які стосуються не тільки профільних відомств, Міністерства оборони чи Генштабу і інших держструктур. Перше – це міграційної служби. Без неї взагалі неможливо іноземцю навіть розпочати процедуру легалізації. Чому? Трохи пізніше ми вам розкажемо. От сама міграційна служба могла б допомогти, але там така бюрократія, що неможливо пробувати, дуже важко пробити це все. І, в принципі, президент міг би особисто, скажімо, видавати це громадянство. От своєму там, своїм товаришам не видає, а бійцям не видає, на жаль. Друге, законодавчо в ситуацію має втрутитись Міністерство внутрішніх справ. Бо на початку війни саме міліцейські підрозділи перебували на передку і, по суті, виконували функції військових. Добровольцям треба доказувати, що вони брали участь у бойових
бойових діях. А брати таку довідку у правому секторі, наприклад, який залишається добровольчим підрозділом і з жодним чином не є легітимним для української влади, немає сенсу. Це вкрай складно зробити громадянам України, не кажучи вже про іноземців, для яких це лише тільки на один з етапів, і то на старті майже неможливий. Тих, хто воював, не будучи оформленим ні в поліцію, ні в Нацгвардію, таких людей дуже багато. Вони не можуть отримати учасника бойових дій. І фактично так взяти їхню участь в війні дуже важко. Повернутися додому в Росію, принаймні зараз, хлопці не зможуть. Мінімум, що на них чекає, це в'язниця. Ленінський райсуд Кірова виніс приговор безробітному Станіславу Кривокоритову, обвиняємому в найомничестві. За участие в бойових действиях на юго-востоке Украины в составе батальона «Азов» против ополченцев самопровозглашенных республик. Кировчанин был приговорен к 2,5 годам заключения и ограничения свободы еще на 1 год после освобождения. Это меньше, чем предусматривает санкция, предъявленная ему статьи обвинения. Я думаю, не доеду даже до региона, до своего, закопают где-нибудь во рву. Вот. Никто из нас возвращаться не собирается. Вернулись недавно несколько человек. Вернулся белорус один из Азова, сидит в тюрьме. Вернулись двое, если не ошибаюсь, русских только из Азова совсем недавно, тоже сидят в тюрьме. То есть, ну, к чему-то хорошему это не приведет, естественно. Или срок, или смерть. А у кожного ж на батьківщині залишилась родина і діти. В тому поселку зараз живе моя мать, брат, бувша жена і ребенок. З мамою я періодично созвонююсь, я їй дзвоню відсюди. То есть связь є, ви общаєтесь? Ну, ми общаємося з нею в основному в соцсетях, і періодично я їй дзвоню, тому що ну, не так дешево дзвонити відсюди. Дзвоню як можу. Сім'я суперечливо сприйняла бажання хлопця їхати в Україну. Мать, ну, неоднозначно, так как она мать, она, естественно, поддерживает своего ребенка. Ну, некоторый страх у нее присутствовал, думаю, до сих пор присутствует. Брат несколько дискомфортно, потому что после того, как новость о том, где находится его старший брат, разошлась, дошла до наших краев, ему пришлось перевестись в другую школу. А бывшая жена окончательно перестала со мной общаться, поэтому на сегодняшний момент я не могу общаться ни с ней, ни со своим сыном. Родители хорошо восприняли, хорошо общаемся, как бы, ну, все понимают, что я делаю. Там, вот, недавно поздравляли меня с медалькой, там, мама с папой звонили. И с родней спілкуються в основном телефоном. Сегодня последний раз звонил. В основном по телефону, потому что по скайпу с интернетом проблемы здесь. Как бы. И с донькою та дружиною ситуация сумна. Жена с ребенком там были, вот, когда уезжал, то есть хотел ну, воссоединить семью и прочее. Ну, честно говоря, развалилась уже семья. Вот. Но семья развалилась по понятным причинам, потому что нас никто не легализует, никому мы здесь не нужны. Ну, я, в принципе, жену понимаю, как бы, вполне. То есть, черт его знает, там, ни паспорта нет, ну, бомжи какие-то, мы тут живем, как бы, никому не нужны. Вот. Любая семья в таких условиях развалится. И дружина Сашка, в принципе, має рацію, адже із легалізацією в Україні росіянам дуже складно. На жаль, майже неможливо їм жити тут офіційно. Чому? Про це трохи пізніше. В Україні добровольці-іноземці, які чесно воювали та захищали суверенітет нашої держави, до весни цього року взагалі вважались злочинцями. Їх розцінювали як найманців. І за це світив справжній тюремний строк. Досвід проведення антитерористичної операції на сході нашої держави показав, що є певна кількість осіб без громадянства, іноземних громадян, які у складі добровольчих підрозділів виконували обов'язки на досить високому рівні і виникла нагальна необхідність легалізувати зазначену категорію людей, а також є певний запит іноземних громадян, які ще хочуть зайти до стати там до строю і виконувати обов'язки по захисту нашої вітчизни. Прийняли закон, який тепер дозволяє іноземцям офіційно служити в лавах Збройних сил України. Але є навіть кілька але. Про нестукування в законі трохи пізніше. Це справжній чиновницький театр абсурду. Як завжди, прийняти закон прийняли, а як він буде працювати, нікого не цікавить. Насправді закон на практиці мало ефективний, хоча, в принципі, потрібний, безумовно, але він не вирішує тих проблем, які були вже до цього. Тобто у нас 2 роки війна точилася, багато іноземців воювали, вони не мали ніякого статусу. І сьогодні вони не можуть отримати громадянство. І багато хто, наприклад, росіяни, вони знаходяться під загрозою депортації в Росію, де їх заарештують, де їх не будуть точно сидіти. Писати подання на президента і звертатись до нього особисто – чи не єдиний вихід отримати документи?
яких подань ми на президента писали, я пам'ятаю тільки одне, по-моєму. Громадянин Білорусі з Азову отримав громадянство, Боцман, легендарна особистість. Інших випадків я не пам'ятаю. Тобто ми, кстати, приймали участь в лобіруванні цього закону, збирали депутатів. Механізм не відроботан хорошо, але, в принципі, це можливо. Але поки жоден чеченець не отримав українського громадянства. Бюрократія зараз, тим більше воєнне час, можна сказати, і тому все це складно, медленно. Ну, ми з розумінням відносимося, як би не торопимо события. Ми тут не заради бумажок, просто вони потрібні, це як би необхідно, щоб був порядок якийсь, і тому цим займаємося. Легалізуватись намагаються хто як може сам, бо офіційні механізми не працюють. Документально до сих пор ніяк вопрос садимо. Ну, якісь подвіжки ми бачимо, але такого окончательного разрешения, чтобы вот он получил хоть какую-то, так скажем, легализацию в Украине. Этого, к сожалению, пока не произошло, хотя вот мы ждем, надеемся. Адам – один из тех, у кого теж зараз не украинский паспорт. З тих, хто сам стикнувся із проблемами легалізації тут. Взагалі, я вже как бы, хочу отримати українське громадянство і участвувати, как бы, допомагати в встановленні цього государства. Щоб воно цивілізованим європейським государством стало. Україна – нове місце, де хоче жити Адам. Україна, на самом деле, український народ, він унікален в своєму роді, він хороший народ, і дійсно ми симпатизуємо цьому народу, і ця країна замечательна. Дружина Адама Аміна – громадянка України. Питань у неї із документами не було жодних, бо вона вчилась в Одесі і тут отримувала паспорт. Ми стараємося, дуже стараємося зараз знаходитися в місті, тому що, во-первых, дійсно задачі основні, які перед нами стоять, ну, як правило, нам їх проще виконати в місті. Ну і, звісно, питання документів не на останньому місці. Вот ему передвигаться без меня, ну, по крайней мере, по зоне АТО, с каким-то оборудованием, с вооружением, то есть, например, наше легальное вооружение, оно зарегистрировано на меня. В Украине меня удивляло очень много вещей с самого первого дня приезда. Первое, что меня удивило, несколько шокировало, та же это, наверное, свобода. Ну, та свобода, которая присутствует в украинском обществе, особенно свобода слова. Что мне очень сильно не хватало в РФ, ну, я не знал, насколько здесь свободно, но все равно ехал сюда, видимо, как-то ощущая это. Гораздо меньше зомбированных. Во всяком случае, было. Сейчас уже сложно сказать, уже самозомбированных людей много. Вот. Было гораздо меньше зомбированных, гораздо меньше запуганных, потому что Майдан маску страха с людей снял. Вот это очень меня прям вдохновило, потому что у нас все боятся, у нас все люди замкнутые, там, советское двое и трое мыслей, то есть одно человек говорит на работе, другое на кухне, третє дома, там четверта думає. От не поймеш, що чоловік хоче. Інша система, інші люди. Я поцінив менталітет здесь, в Україні, людей як більш м'які і добрі. А в Росії люди більш жорсткі і більш жорстокі. І по моєму предположенню, чим далі на восток, тим або на север, тим більш вони жорсткі і жорстокі. Я вирос в Хабаровському краї, у нас достатньо сурові міста, сурові люди. Здесь люди більш привітливі, більш добрі, більш общительні. Світогляд у росіян та українців різний. Вони кажуть, ти предатель, ти починаєш задавати їм питання, вони заходять в тупик, тому що вони не розуміють, ні кого ти предав і так далі. У них нарушення логічних зв'язей. Вони кажуть, ти пішов воювати за жида Порошенка. Ти їм кажеш, я не пішов воювати за жида Порошенка, я не воюю за президента цієї країни. І за Порошенка точно. Тому що люди з тієї сторони, там намного більше, в рази більше людей з арабським менталітетом. Для них президент страны – это не нанятый чиновник. Для них это вождь, царь, батюшка, ихний хозяин. И когда они идут на войну, они идут воевать за хозяина, потому что он сказал. И с таким менталитетом этим людям тяжело понять более вольных, более свободных людей, которые идут воевать за свои взгляды или за свою совесть. Там нынешняя власть, ей, ну, совершенно наплевать на людей вообще любой национальности. Также она сюда лезет не потому, что воюет за каких-то русских, против каких-то украинцев. Ну, это не так. Просто это интернациональная власть, которая хочет сделать рабов из людей. Вот. Мне это никогда не нравилось, против этого боролся. Аллаху акбар. Самі Аллаху алімін хаміда. Все. Після молитви їдемо до місця розташування одного з українських підрозділів, в зоні відповідальності якого зараз працюють чечени.
Це сектор Донецьк, район Авдіївки, однієї з найгарячіших точок на сході України. Хлопці щойно повернулись із завдання. На промці сьогодні, як завжди, гаряче. Настрій хороший, бо завдання виконали успішно. Мирно, йди сфоткайся, братан, користуйся моментом. Іди, зробимо общу фоточку. Ребята, йдіть, сфотографуємося, раз уже зібралися. Наступний виїзд із військовими має бути наш. Адам і Аміна мають особливі завдання і пообіцяли взяти нашу знімальну групу із собою. Сім абонентом Каштана. Сім абонентом Каштана. Поки чекаємо на виїзд, нам проводять екскурсію по славнозвісній дев'ятоповерхівці. З даху будинку добре видно околиці Донецька і промзону. Спускаємось. На нижньому поверсі потрапляємо в незвичну для таких умов маленьку, але таку важливу та особливу кімнату. Господи, Господи, Пане, Боже, Костіло, що все мене, що предвічний Боже. Ці бійці щойно повернулись із завдання. Благословені просимо, що не хазіти, схочем над вами завтра, не вся в часі на віки. Амінь. Дякую. Щасливої вам служби. Все. Виїзду сьогодні в нас так і не було. Діти сьогодні 120-ками почали лежати. Може, ми б і заїхали, тому що звичайно нам радуються, ну, вірніше, там, нашому обладнанню. Ми в центрі міста. Це одне із розположень полка. І коли от ми сюди приїжджаємо для роботи, для допомоги, ми зупиняємося звичайно тут. Усі речі, які можуть знадобитися, беруть одразу із собою. Адже стаціонарної бази в зоні АТО у чеченів зараз немає. Касательно батальона Джохара Дудаєва є тиловая база, де, в принципі, от вона ізначально, вона ще при житті генерала Ісимунаєва була. Там храняться всі наші на даний момент неіспользуємі речі. Відсутність певного місця тут пов'язано з тим, що Аміна та Адам працюють абсолютно в різних секторах. І буває так, що за один тиждень вони встигають у кілька різних місць, у різних підрозділах. Касательно того, що от за ці два роки приходилось зробити на фронті, чого тільки не приходилось, легче так сказати. Тобто, ну, очень мало видів вооружения, которыми я не научилась за это время пользоваться. Та й рід занять у чеченів своєрідний. То, що мені ближче всього і то, що більше всього нравится, це, так скажемо, розвідувально-диверсионная деятельность. Снайпингом теж займаємося по мірі необхідності, то есть у нас є хороше вооружение, вот тоже благодаря волонтерам. Їхній дім у зоні АТО, їхня машина. Да, у нас, если заглянуть в машинку, там действительно все завалено, поэтому мы даже не можем никого подвезти. Едем куда-то на сутки, а загружаемся, как на Северный полюс, в экспедицию. Ми покажемо і розкажемо, як живуть і що саме роблять бійці в чеченському добровольчому підрозділі. Да, перегрузка. Пускання. Оборудование, да, инструментов и прочего оборудования. Приходится делать много раз за день, как правило. А это уже на ночевку мы так поняли, что на сегодняшний день, ну, уже видели, что с работой сложно, то завтра с утра будем пытаться. Ми теж будемо ночувати тут. У Адама просто тяжелее инструмент, поэтому все остальное стараюсь я взять. Де сплять і що їдять чечени на війні та ще й у піст? Як вплітаються чеченські традиції в українську війну? А ще ви побачите, чому росіяни розчарувалися в Україні. Чому закони в нашій державі не працюють, навіть новостворені. Що треба зробити, аби таки іноземці дійсно, а не у фантазіях, могли легалізуватися тут? Певне питання саме законності знаходження зазначеної особи є компетенція відповідних органів. Хтось має бути призначений, хто буде мати владу, долати оці от бюрократичні перепони, брати на себе відповідальність. Єдиний іноземний підрозділ, який воює зараз у складі Збройних сил України. Хто вони? Географія така дуже широка. Австралія, Болівія, Чилі, Канада, Сполучені Штати Америки. Навіщо приїхали до нас громадяни Сполучених Штатів та Ізраїлю, Білорусі та Хорватії? Чого їм не вистачає вдома? Та навіщо із Франції повертаються наші земляки, які успішно проходили службу у Європі? Легіонери у світі. Хто вони? Там головне – безпечність солдата. Ну, тут, як би печально не звучало, ну, життя людини не ціниться так ось. Дивіться у наступних випусках «Люстратора».
Я думаю, що до тих пір, поки існує РФІ в будь-яких формах, ми маємо небезпеку і ми маємо війну.